Петро Андрющенко з нами. В цій годині радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Друзі, одразу скажу, що ми ведемо нашу трансляцію в Ютубі і зараз будемо обговорювати з попереднім експертом. Так само обговорювали катастрофу, яка сталася із винищувачем F-16. Якщо ви маєте думки з цього приводу, поділіться ними. Пишіть нам, будь ласка, в Ютубі під цією трансляцією. Є чат відкритий. І за першої ж можливості я ваші коментарі буду озвучувати в прямому ефірі. Пане Петре, ну от бачите, Мар'яна Безугла дуже ствердно сказала, що сталося з літаком F-16 і через що загинув пілот. Але військові експерти і аналітики, з якими ми говоримо, вони все ж таки не настільки категоричні, у них є кілька припущень, але ніхто не говорить так сміливо, що сталося от конкретно інцидент, причиною там було те-то і те-то. Як реагувати на заяву Мар'яни Безуглої? Чи має право народна депутатка озвучувати на загал подібні припущення? Хто взагалі контролює те, що вона говорить? Ну, моя думка, і це навіть не особиста думка, все-таки за фахом я юрист, і маю розумію, про що казати, тому що основна спеціальність – це саме кримінальне право. І я скажу, що наступний пост Мар'яна Безугла має писати десь, принаймні, з арешту або з браслета на нозі. І не інакше, тому що це не просто озвучення думки, це не просто навіть, ну, не знаю, ми з вами можемо проговорити, експерти можуть це сказати. Навіть якийсь експерт, якщо це буде казати в стверджувальній формі, спираючись на свою власну думку, ми будемо оцінювати його як експерта, який спирається на свою власну думку і може мати або не мати достатньо інформації. Ми це не будемо сприймати на віру. При тому Мар'яна Безугла є народним депутатом, народною депутаткою України. Вона людина, яка постійно знаходиться при виконанні своїх владних повноважень. І, до речі, саме через це, що наші Верховної Раді депутати постійно знаходяться при виконанні владних повноважень, вони не відмінили свого часу, хто згадає, недоторканність. Тому, коли вона пише, що вона отримала якусь інформацію від якогось джерела, це означає, що вона отримала цю інформацію як народний депутат України, як повноважна особа. І як повноважна особа, вона не може не знати, щонайменше, що за цим інцидентом з втратою нами F-16 явно ведеться службове розслідування, що найменше, я певен, є кримінальне провадження або досудове слідство на сьогоднішній день, просто по факту, і так має бути, тут немає ніякої зради, тут просто процедурне питання. А це означає, що коли вона однозначно озвучує питання якогось джерела, чи воно є, чи ні, це вона просто ділиться тою інформацією на загал, яка є службовою, яка впливає на безпосередньо ход слідства і яка впливає безпосередньо на безпеку, на питання безпеки України. І, ну, це злочин. Давайте говорити відверто. Тут не питання про покарання за це, яке там ув'язнення, штрафи і таке інше, що за це може бути. Тут питання, що тут формальна наявна ознака кримінального злочину. Просто, тому, пане Петре, вона ж просто не перший раз видає подібні пости і якось, дивіться, воно сходить з рук. Ніхто ніяк не реагує, ну, крім нас в ефірах. Ну, у нас депутати спокійно тикають, а потім їх оголошують в розшук. От прям гоп, кордон перетнув, і його в розшук оголосили. Не вчора до того, як він перетнув, а одразу після. І теж це нікому не спадає на око, да, що якісь дуже дивні співпадіння в нас. Що Мар'яна Безугла мовчала ровно до того ступеню, поки в нас все було гаразд з Курською операцією. А тепер, причому не питання, які порушують, що є, які, ну, є питання військове з тим, що відбувається на півночі Донецької області, і це там окрема історія, а виходять певні статті в іноземних ЗМІ, що Курська операція провалилась, що задум не вдався, і те, що, ну, ніхто не знає, наскільки правда, там теж люблять просто клікбейт, як то кажучи. І синхронно після цього виходить пост Мар'яни Безуглої про Покровськ, потім виходить постсинхронно про F-16, і ми чуємо вже на брифінгу Пентагона питання, які озвучують журналісти, які там присутні, і ми всі знаємо, ну, ви, напевно, знаєте, що такі питання на такому брифінгу, якби вони з'явилися якої російської помийки або в якогось українського експерта, який не є посадовою особою або повноважною особою, по суті, не здавало би, тому що нема першого джерела. А так, у всіх є перше джерело – народна депутатка Мар'яна Безугла. Я цілком згоден, це абсолютно сходить з рук. Її і ніякої реакції. От просто, ну, зверніть увагу, як росіяни підхопили і рознесли її всюди.
Ну так, а це було очікувано. Вони тільки що росіяни почали історію. Тут ну багато питань з нашого комунікації. Мені здається, питання за 16 треба було озвучувати в перший день і свою версію. А якщо нема версії остаточної нашої, то озвучувати, що є така проблема, і ми зараз з'ясовуємо, що відбулося. Тому що за день до Мар'яни Безугло, давайте знову ж таки покроково, звідки це пішло? Це пішло з російських пабліків. Так. Позавчора вони цілий день це таскали. Той, хто моніторить, тот знає. Ми всі мовчали. Я знаю, що вся медіа спільнота відмовчалась і правильно, а потім з'явилась Мар'яна Безугла. А там її чекали і одразу підхопили. Це ну таке доміно. Знаєте, я в такі співпадіння, чесно скажу, не вірю. Тут два варіанти: либо вона настільки Мар'яна, що просто її в темну використовують до такого ступеню наші вороги, або вона напряму на них працює. І одно, і інше не є чимось іншим, окрім злочину і роботи проти України. Це має бути покарання. Дуже прості речі. Ну і з приводу інших коментарів і заяв, давайте говорити от конкретно про схід і про Покровський напрямок. Там теж по-різному коментують ситуацію. Так, керівництво нам говорить про те, що там ситуація зараз складна, натомість військові говорять про те, що становище там на Донбасі вже вийшло з-під контролю. Вони пишуть про те, що ну принаймні я буду теж посилатися. Це офіцер бригади Нацгвардії Азов сказав. Він каже, що виглядає так, наче наш фронт там рухнув. Він вказує на те, що оборона ЗСУ дезорганізована, війська втомлені і ослаблені. Що ви з цього приводу скажете? І чи тут мають право військові коментувати в такій формі, в якій вони зараз коментують ситуацію на Покровському напрямку, якщо військове командування каже нам інакші речі? Ну, я думаю, що певний час військові можуть коментувати, але я знову буду робити певні обмовки і вважаю, що це вірно. Принаймні, така моя думка. Я скажу чесно, що зі всіх військових, тому що хто присутній в медіапросторі на сьогоднішній день, єдиним, кому я буду довіряти, це командуванню полку Азов, тому що вони дуже зважно завжди підходять до всіх коментарів. І якщо вони виходять в публічний простір з якимось коментарем, я плюс-мінус знаю, як приймаються там рішення, і знаю особисто і людей там безпосередньо, ну ясна річ, тому і знаю, що там є певний фах дивитись не прямо з окопа на те, що відбувається просто переді мною, а дивитися комплексом на всю ситуацію. Ну, дарма 86 днів тримався Маріуполь, вибачте. Тому от Азов, якщо каже, я цьому довіряю, і Азов каже саме тоді, коли це треба сказати, і це має почути країна. І ну для того, щоб було прийнято рішення, не для того, щоб просто тебе почали цитувати, скажімо так. Тому в цьому питанні, звісно, мають право, як не крути, на то вони військові, на то вони військові, ми маємо їм довіряти. Однак і ми маємо розуміти, ну скажімо, з якого рівня і з якого рівня обізнаності ми маємо кого слухати. Це ж не лише військових стосується, це просто от загальне правило. Я зараз теж можу почати коментувати ситуацію в Покровську, наприклад, і повірте, я нічого не знаю про ситуацію в Покровську. Тобто тих речей, яких я знаю, недостатньо для того, щоб робити висновки, на які можна спиратися відверто. І таких людей, як я, більшість, абсолютно. А людей, які знають, що відбувається, який задум, і можуть оцінити, в чому причина, їх обмаль. І вони всі, в принципі, займають плюс-мінус керівні посади і в здебільшого в тих бригадах, і здебільшого в тих полках і підрозділах, які у всіх на слуху, які всі знають. І тут навіть питання не піару, а питання просто довіри їх діям і те, як вони тримають фронт за час і не тільки повномасштабного вторгнення, а в принципі всіх цих 10 з копійками вже років війни. Як вважаєте, пане Петре, чисто теоретично, чи варто розраховувати на те, що буде певна реакція на подібні заяви від Азову, зокрема, і що ситуація може змінитися? Бо дуже ж багато у нас було таких напрямків, там, де військові виходили і говорили, що дивіться, ну тут трошки не так, як ви розповідаєте. А по факту ніяких висновків не було зроблено. Я, знаєте, хочеться сподіватись, і тут треба, давайте позитива чуток додамо до цього, до заяв Азова, додамо Росії давайте трошки, і це буде збалансує. А тому що росіяни сьогодні цілий день, всі ті, знову ж таки, хто слідкує за Покровським фронтом, і там мігапропагандисти, і ті, хто все ж таки там є якісь певні думки, мовно кажучи, експертні, давайте так скажемо, псевдоекспертні, принаймні, вони кажуть, що вони бояться, що це такий хитрий задум Збройних сил України затягнути росіян в паску і їх там замкнути. Я до чого веду, що версій настільки багато,
що ми точно цього не знаємо, і тому ми маємо довіряти. Чи варто сподіватися на реакцію? Я думаю, варто. Принаймні, я точно можу сказати, що військово-політичне керівництво після Бахмута зробило висновок глобальний, після того, як казало все суспільство, і військове, і не військове, що давайте більше не робити ніяких фортець там, де це не потрібно, і життя наших воїнів в першу чергу. І знову ж таки, давайте об'єктивно подивимось, жодного повтору Бахмуту ще не було, на щастя. Я думаю, не буде, і ми маємо розуміти, що люди знову ж таки важливіше. А оперативно-тактичні задуми, я повторюсь, ну я не вірю, що командир розвідвідділення або командир, ну не знаю, командир навіть батальйону іноді знає всю ситуацію на всій ділянці фронту для того, щоб його оцінювати. Ну, наприклад, да? І я знаю, що керівництво певних полків, бригад і так далі, які дійсно постійно займаються широким моніторингом, а вони виходять останніми. І от коли вони виходять, їх дійсно зазвичай чують. Давайте спам'ятаємо ситуацію з Содолем. Хто кого почув? Підсумку. Не нас з вами, почули Азов. Я сподіваюся, що так само буде і в цей раз. І якщо є що почути, це почують і приймуть міри. Тому що, знову ж таки, навіть військові всі кажуть, що ситуація важка, там критична, неконтрольована, але вона ще не відворотня. Можна приймати там певні оперативні рішення і, в принципі, вирівнювати ситуацію так, як вона є. Дякую вам дуже. Дякую за аналітику. З нами на зв'язку Петро Андрющенко був, радник міського голови Маріуполя.